Добрий ранок, дорогі друзі у Христі! Я пастор Юхим Пляскін, і сьогодні ми відкриємо для себе нові уроки з Біблії, які допоможуть нам зростати у вірі. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 23 розділ, 39 вірш. «Не побачите мене відтепер, доки не скажете благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Існує думка про фарисеїв, як про лицемірів і законників, які просто обманюють народ. Але це не найстрашніший їхній гріх. Ісус сказав, «Я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників, з них деяких уб'єте і розіпнете, а деяких будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста». Фарисеї не просто релігійна течія, вони вороги посланців Божих. Їхнє лицемірство настільки велике, що вбиваючи пророків, вони ставили їм пам'ятники. Фарисейство не в суворому виконанні закону, а в нездатності прийняти Божих посланців, серед яких був і сам Господь Ісус Христос. Тому він сказав, «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе? Скільки раз я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім». Ісус відповів, коли їхній дім перестане бути порожнім і наповниться Божою присутністю, кажучи, «Не побачите мене відтепер, доки не скажете, благословений, хто йде в ім'я Господнє». Ці слова Ісуса звертаються до нас сьогодні, щоб ми уважно переглянули наше життя та служіння. Чи приймаємо ми Божих посланців? Чи ми готові слухати голос Господа через Його пророків та мудреців, які можуть бути поряд з нами? Нехай ці роздуми надихнуть нас бути відкритими до Божих посланців та Його Слова, бути вірними та щирими у нашому житті та служінні. Нехай наші серця наповнюються Божою присутністю, а наші вуста завжди проголошують «Благословений, хто йде в ім'я Господнє!» І нехай Господь благословить вас на цей день!